сьогодні продовжуємо роздумувати над Словом Божим. І ми чули сьогодні, як Мойсей в чудесний спосіб є врятований і має можливість виховуватися при храмі фараона і зростати і міцніти. Які справді прекрасні Божі дороги є. Ми можемо тут задумуватися, як ми прийшли на світ, як наше життя є Богом подароване. Бо справді життя моє і життя твоє це Господь нам дарує і покликав нас до життя, щоб ми могли втішатися в цьому прекрасному світі. Книга Йова сьогодні також прекрасно говорить, що коли Ной чує, що загинули всі з його дітей, втратив він дуже багато, то він поклоняється Богові, тобто він каже, нагим я прийшов у цей світ, і нагим з цього світу я піду. І він восхваляв Бога, не зневажав. Який глибокий приклад нам є до наслідування. У нашому житті стаються різні труднощі, маємо різні проблеми. Але чи ми поводимося так, як Йов? Чи ми вміємо прославляти Бога, поклонятися Богові, не дивлячись на те, що стається з нами? Це є справді для нас таким великим викликом, щоб берегти своє життя, довіряти Богові, поклонятися Йому не тільки, коли нам все добре, а коли також є і прикрі моменти. Євангельські читання ми сьогодні також уважно слухали і багато брали для себе. Особливо мені якісь слова впали в серце. Чи знає мене Христос? Чи знає мене Ісус? Бо там прийшли одні, які мали оливу і увійшли, а які не мали. І справді, чи я маю добрі вчинки? Чи я зростаю у духовному житті? Тут можна продовжувати, але сьогодні хочу говорити про те, що ми в церкві вчимо, як важливі є стосунки з Богом, і не менш важливі є стосунки з нашими ближніми. Тобто, якщо ми читаємо Євангеліє від Матвія і в інших місцях Святого Письма сказано, що один запитує Ісуса, учителю, котра найбільша заповідь у законі. Ісус же сказав до нього, люби Господа, Бога твого, всім твоїм серцем, усією твоєю душею, і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї. Люби ближнього твого, як себе самого. На ці дві заповіді весь закон і пророки спираються. Отже, наші добрі стосунки з Богом будуть видимими тоді, коли ми маємо добрі стосунки зі своїми ближніми. Це не є легко будувати стосунки з людьми, можливо, які інакше думають і мають інакший погляд, інакше, можливо, навіть і живуть. Але від цього дуже багато залежить для нашого особистісного, цілісного розвитку як особи. Наприклад, якби я вас запитав, хто є надійною людиною? Чи ви найперше би сказали, я є надійною людиною? Або яка риса є надійної людини? Хто є надійною особою? Надійна особа, насамперед, є та особа, яка допомагає мені бути такою особою, якою хоче мене бачити Бог. Не так, як ця особа хоче, але якою хоче мене бачити Бог. Надійна особа є також та людина,
яка наближає нас до Бога. Надійна людина є та людина, яка наближає нас до інших. Можна би сказати, ці такі важливі стосунки для удосконалення і для зросту. І тепер для себе, чи я наближаю когось до Бога? Чи я наближаю людей між собою? Чи я допомагаю іншим ставати такими особами, і щоб вони ставали такими, якими хоче бачити Бог? Це є дуже важливо для всіх нас, щоб ми над цим роздумували. Бо не тільки самі стосунки з Богом є важливі, але стосунки разом з іншими братами і сестрами. Чи ви би хотіли мати надійну людину, яка буде такою, як я вже охарактеризував? Чи ви би хотіли ставати такою людиною, і щоб допомагати так іншим? Це є, власне, покликання християнина, кожного із нас. Церква, Біблія нам часто про це говорять. Ми бачимо, чи вслуховуємося, коли Слово Боже, то ми можемо зрозуміти для себе дуже багато і почерпнути цієї мудрості. Коли Ісус Христос прийшов на землю, то Він, власне, є такою особою, який прийшов на землю, щоб перебувати і залишитися із нами. Власне, Ісус Христос нас провадить до Бога Отця, наближає нас одні з одними. І справді ми стаємо особами, якими хоче бачити нас Бог. Отже, у Ісусі Христі ми знаходимо такі дуже важливі якості надійної особи. Це насамперед є перебування разом із нами. Ісус Христос, який має велику благодать і який дарує нам цю благодать. Ісус Христос дарує нам істину, бо скаже: «Я є істина, я є правда». Отже, перебування Ісуса між нами. Ми сьогодні у Кивоті, у храмі, маємо живого Христа, який є під видами хліба і вина. Слово сталося тілом і замешкало між нами. Був Христос як історична особа, а тепер залишився з нами під видами хліба і вина. Чи дійсно я вірю, що Ісус Христос перебуває з нами? Богослови скажуть, що як ми би дійсно вірили, то ми би справді приходили до Ісуса і перебували часто з Ним. Незалежно, якого ми стану і якого ми віку. Чи ми справді віруємо, що живий Христос перебуває з нами? Що Він є тут? Що Він є і дивиться на мене, дивиться на тебе? Чи ми про це пам'ятаємо? Бо Христос перебуває, залишився з нами, хоче бути з нами до кінця віку. І це мене має особливий спосіб, як би рухати і допомагати нам. Наступний Ісус Христос дарує нам велику благодать. Благодать, яку дарує Господь, є незаслужена ласка. Я собі не заслужив на це, але Господь, який дарує нам це. Отже, Господь є для нас. Господь приймає нас такими, якими ми є, без засудження, і допомагає нам зростати через своє слово, через молитву і так далі. Отже, нам треба цього навчитися від Ісуса, щоб ми також вміли перебувати з іншими і також вміли приймати інших так, як нас приймає Господь. Вчитися так від Ісуса. Бо інколи так і в подружжі, що чоловік каже: «Жінка мене не чує». Або жінка каже: «Чоловік не є зі мною». Інколи можуть бути поруч, але віддалені одне від одного.
не мати тої, такої місця перебування одне для одного, тобто такого глибшого спілкування. Також, як ми тут зараз чуємо, приймати іншу особу такою, якою вона є, так як приймає мене Господь, бо це є важливо для нас, для зросту. І істина. Ісус, який є самою правдою і говорить правду, не ображаючи, не зневажаючи, говорить чітко, ясно, як повновладний. Отже, у нашому житті ми потребуємо таких людей, друзів, надійних людей, які скажуть нам правду, які не будуть казати, я боюся йому сказати, бо буде на мене ображатися. Ми маємо бути такими особами для іншої особи. Говорити правду, але з любов'ю, з делікатністю, тактовно. Не тоді, коли вже, як ми кажемо, вже повінця, і ми випалимо все, що маємо. Та правда ранить. Та правда людину може просто на місці, як ми кажемо, вбити. Правду треба говорити з любов'ю, делікатно, щоб, коли ми поговоримо правду, щоб ця правда, як каже Христос, пізнайте правду, правда визволить вас. Сам Христос є правдою. Але ми любимо говорити правду. Дуже правду. Я ж правду сиплю в очі. Але як ти це робиш? Чи робиш це з любов'ю, з добротою, з делікатністю, щоб справді цю правду було почути? Тому надійні люди – це є ми. Це є я, кожен із нас. Але чи ми вміємо перебувати з іншими людьми? Чи ми вміємо слухати іншу людину? Чи ми вміємо приймати з такою ласкою, благодаттю, не осуджуючи іншу особу? Чи ми справді вміємо сказати правду? Делікатно. Бо ці три риси, які є в Ісуса в особливий спосіб, мали бути в кожного із нас. Ми би мали цим збагачувати цей світ. Ми мали би обдаровувати цією любов'ю, яку досвідчуємо через Слово Боже, через молитву, і могли би дарувати для інших. Тому просимо сьогодні, щоб ми ставали тими надійними людьми, на яких може покластися Бог. Бог, який нас знає, і Бог, який нам довіряє. Тому довіряємо також Богові все, що маємо, а тим самим виконуємо найкраще Божу волю щодо нас, щодо нашого освячення і щодо нашого зросту. Амінь.